Усім привіт на моєму каналі! В цьому відео ми з вами поговоримо про яскравого Сеет в Омбрі, який зміг розписати ручку так, щоб це купили за 70 мільйонів доларів. Якщо у вас є бажання зрозуміти сучасне мистецтво, але нічого суттєвого для цього не робити, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і всю роботу я виконаю за вас. Бажаю вам приємного перегляду. Едвін Паркер Твомблі-молодший народився 1928 року в Лексінгтоні, штат Вірджинія, США. Своїм прізвиськом Сай він завдячує батьку, який був бейсболістом і недовго виступав за Чикаго Вайт Сокс, а потім був тренером та спортивним директором в університеті Вашингтона. Прізвисько Сай, скорочено від Сайклан, дане на честь легендарного гравця Сая Янга. Батьки Твомблі заохочували його до занять мистецтвом, тому купляли різноманітні художні набори, щоб той міг займатися творчістю. А вже у віці 12 років він брав приватні уроки в каталонського художника П'єра Даура, який працював із сучасним мистецтвом. 1950-го Твомблі отримав річну стипендію, завдяки якій він мав можливість навчатися в лізі студентів-художників Нью-Йорка, де він познайомився із Робертом Раушенбергом. Той порадив Саю Твомблі спробувати сили в коледжі Блек Маунтін Північної Кароліни. Коледж був мекою авангардистів-експериментаторів, оскільки туди приїхали викладачі школи Баухаус, які тікали від нацистів. Ранні роботи Твомблі нагадували те, що робили його старші товариші. 1952 року обидва художники отримали грант від Віргінського музею образотворчих мистецтв, який дозволив хлопцям поїхати до Північної Африки, Іспанії, Італії і Франції. А по завершенню їх туру вони зробили спільну виставку в галереї Стейбл у Нью-Йорку. Вона викликала таку негативну реакцію публіки, що директору галереї навіть довелося ховати книгу відгуків. От вам, будь ласка, 20 століття, відсутність соціальних мереж. Щоб приховати думку глядача, достатньо було просто заховати книгу відгуків. Після повернення в 1953-54 роках Твомблі був криптографом в армії США. Така діяльність залишила відбиток у його творчості, оскільки породила інтерес до шрифтів, мотиви яких ми можемо бачити на його полотнах. На вихідних він знімав готельний номер, в якому створював свої малюнки, надихнувшись працею криптографа. Таким зображенням були властиві стилістичні мотиви його подальшої творчості. 1957 року Твомблі повернувся до Риму. Там він познайомився з італійською художницею Тетяною Франкетті, баронесою та сестрою покровителя Твомблі, барона Джорджо Франкетті. Молодята одружилися і придбали палацу на Віа ді Монсеррато у Римі. Згодом пара віддала перевагу переїхати до міста Гета, що неподалік Риму. Проживаючи на березі Середземного моря, художник почав використовувати світлі дані в творчості. На новому місці Сай взявся за інтенсивне вивчення античної культури, що теж, без сумніву, вплинуло на його творчість. Тоді він почав створювати абстрактні скульптури, які варіювалися за розмірами, матеріалами, проте об'єднував їх колір. Вони завжди були вкриті білою фарбою. Греко-римські теми проходять через значну частину творчості Твомблі. Він черпає натхнення і в архаїчних графіті, які є першими свідченнями образного мислення людини, і першою формою писемності в історії. А також надихається міфологічними сюжетами, а їх трагічність згладжує абстрактним характером зображення. Характерна особливість творчої манери Твомблі полягає в хаотичному нанесенні візерунків або ж подряпин, які імітують написи. Комусь взагалі може здатися, що це хтось розписував ручку або ж дитина щось там помалювала. На захист художника можна зауважити, що його зображення не такі випадкові, як це може здатися. Він ставить процес вище, ніж результат, і заповнює полотна чіткими, впевненими відображеннями рухів його руки, що може відрізняти зображення від ймовірних дитячих проявів творчості. 1964 року Сай Твомблі був запрошений продемонструвати свої роботи на Венеційській бієнале. 2001 року він був удостоєний нагороди Золотого Лева, а 2010 року французький уряд зробив його кавалером ордену Почесного легіону. А також Сай Твомблі є третім в історії сучасним художником, чий твір мистецтва представлений у Луврі на постійній основі. А 1995 року в Х'юстоні відкрилася галерея Сая Твомблі, в якій демонструються роботи художника, які були створені починаючи із 1954 року. У липні 2011-го Сай Твомблі помер в одному із римських шпиталів. Останні кілька років його життя він страждав від раку. Згідно заповіту Сая Твомблі, значна частина його робіт, а також готівка, перейшли до фонду Сая Твомблі.
Зараз фонд контролює більшу частину робіт художника. Згідно із основною інформацією, яка є у відкритому доступі, станом на 2013 рік активи фонду складали 1,5 мільярда доларів. Також фонд відстоює інтереси творчості Твомблі. Наприклад, 2021 року фонд врегулював суперечку із Лувром щодо несанкціонованої реконструкції стелі, розписаної Саєм Твомблі. Успіх робіт Сая Твомблі закріплюється також і їх вартістю. Його творчість іде із молотка, починаючи від 5,5 мільйонів доларів і значно вище. Наприклад, 2014 року на аукціоні Крістіс картина без назви 1970 року з його серії чорних дошок була продана за 69,6 мільйони доларів. 2007 року на виставці Твомблі, яка проходила в Музеї сучасного мистецтва в Авіньйоні, одна із відвідувачок поцілувала полотно Твомблі і залишила слід від своєї червоної губної помади на роботі Федр. Поліція заарештувала винуватицю такого акту вандалізму. Нею виявилася камбоджійсько-французька художниця Рінді Сем. Сторона обвинувачення вимагала оштрафувати дівчину на 4,5 тисячі євро. Втім, суд зобов'язав Рінді Сем виплатити 1501 євро. Із цієї суми 1 тисяча призначалася власнику полотна, 500 євро – галереї, в якій проходила виставка, і 1 євро – художнику. При тому, що взагалі-то твір мистецтва коштував понад 2 мільйони доларів. А ось як Рінді Сем прокоментувала свій вчинок під час захисту в суді. Це був просто поцілунок, жест любові. Я поцілувала полотно, не замислюючись. Я думала, що художник зрозуміє. Це був мистецький акт, спровокований силою мистецтва. Я дякую вам за перегляд. Закликаю вас підтримувати мій YouTube-канал своїми прекрасними вподобайками, розгорнутими коментарями, а також підпискою та дзвіночком. Дзвіночок – це дуже важливо, оскільки YouTube не кожного разу вам рекомендує мої відео до перегляду. Пора це виправляти. Дякую вам за розуміння і до нових зустрічей.